Канівчанин Сергій Голдиш ходив на цей цвинтар до тестя, а тиждень тому поховав рідного брата. Каже, знає тут майже всіх загиблих військовослужбовців. З деякими став на захист країни ще в 2014 році. Чоловік говорить, образливо, що на місці останнього спочинку героїв є місце хуліганству. Навіть в будь-якому місті є мародери, є вороги. Мало того, що коли хто рідних своїх ховає, то є ж момент, що ворог може завдавати моральний ущерб. Підійти, вивчаюся нагадити, зірвати прапор, могилу розрушити. На хуліганстві тут вже ловили порушників, говорить Дмитро Шайдаров. Він керівник комунального підприємства, на балансі якого перебувають канівські кладовища. У нас було декілька випадків, то тут гуляли діти, якісь підлітки 13-14 років. Так? Ми зверталися в поліцію, наразі поліція знайшла підлітків, провела виховну роботу з батьками. Міський голова Ігор Оренькас каже, отримував звернення від родин загиблих воїнів. З такими пропозиціями, що щось треба робити, яким чином охороняти, звернулися в поліцію. Поліція, звісно, вона ж не буде там чергувати днем і ночі. Тому, каже Ігор Оренькас, вирішили встановити камеру відеоспостереження. До її поля зору потрапляє вся Алея Слави. Камера обладнана ліхтарем із датчиком руху, щоб і вночі фіксувати можливі порушення, пояснює Дмитро Шайдаров. Знайшли організацію, яка встановила камеру, встановила сервер, підвели сюди інтернет. Ми подали сюди живлення, і вони вивели цю камеру на сервер в райвідділку поліції, щоб там черговий цілодобово має можливість спостерігати за цим всім. Вартість обладнання разом з монтажем, каже Дмитро Шайдаров, склала 99,5 тисяч гривень. Спрямували їх з міського бюджету. Ветеран російсько-української війни Сергій Голдиш схвалює таку ініціативу. Хлопцям вони своє заплатили, хай віддихають спокійно. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.